В Україні триває боротьба навколо проекту держбюджету на наступний рік. За словами експертів, Кабмін вважає, що необхідно відмінити зниження податків, а в адміністрації президента наполягають на зменшенні податкових ставок і підвищенні соціальних стандартів. Наближення ж президентських виборів змушує роздавати ще більше бонусів і пільг. Якщо опозиція може обмежитись обіцянками, то правлячій партії доведеться йти на реальні кроки. На що здатні політики та можновладці, коли на них не тиснуть чергові вибори? Читайте на сторінках свіжого номеру газети «Бізнес». У найближчі 5 років декілька несподіваних хай-тек-галузей здатні принести мільярди тому, хто сьогодні наважиться в них інвестувати. Одним із найперспективніших напрямків IT-ринку в розвинених країнах можуть стати мобільні платежі, сплата за товари та послуги за допомогою смартфонів, а в майбутньому ця технологія має всі шанси витіснити оплату банківськими картками й готівкою. Аналітики прогнозували, що лідером в цій сфері стане компанія Apple, яка планувала обладнати всі свої телефони спеціальними чипами. Однак ця ідея відійшла на другий план. Хто зараз змагається за лідерство в галузі мобільних оплат, читайте у фінансово-економічному тижневику «Інвестгазета». Українці більше не беруть кредити на житло. За даними НБУ, на 1 вересня 2013 року темпи видачі кредитів на нерухомість упали майже на 12%. Фінустанови намагаються пожвавити інтерес позичальників, знижуючи процентні ставки. За даними банкірів, за червень-жовтень ціни на гривневі позики зменшилися приблизно на 0,5-1%, а максимальний термін кредитування зараз становить 20 років. Лояльність кредиторів стала результатом тотального зниження ставок на депозитному ринку. Однак позики все ж таки залишаються громадянам не по кишені. Що, за оцінками банкірів, призведе до активізації кредитування на нерухомість, читайте на сторінках тижневика коментарі. Не виключено, що у другому півріччі наступного року Європейський банк реконструкції та розвитку почне виділяти кошти на модернізацію кримських санаторно-курортних об'єктів, що належать малому та середньому бізнесу. При цьому банк пропонує два шляхи розвитку. Перший – довгострокове та пряме кредитування на 10-12 років за стандартними вимогами Європейського банку. Другий – привертання інвесторів на умовах державно-приватного партнерства. Які проблеми стали на заваді реалізації такого плану і що кажуть чиновники? Читайте на сторінках газети «Бізнес». Ділинговий центр – це компанія, яка надає трейдерам можливість торгувати на валютному ринку та інші послуги, пов'язані з цим фінансовим майданчиком. Кількість таких компаній у світі швидко зростає, відкривається все більше нових центрів та філій у різних країнах. Враховуючи такі факти, можна дійти висновку, що працювати у цій сфері вигідно. Як розпочати ділінговий бізнес із нуля? В якому регіоні краще це робити? Скільки грошей потрібно на старт і яку реєстрацію необхідно пройти? Читайте на сторінках фінансово-аналітичного журналу «FX Factor».